Вже 8 місяців 80-річна Марія Іванівна мешкає у родичів. Власне житло старенька відписала сусідці за договором довічного утримання. Собственно, я не представляла, що це за договор такий, не представляла його. Чому нотаріус от зі мною не поговорила, щоб об'яснила мені, що це за договор такий? Рідні Марії Іванівни переконані, до підписання документів пенсіонерку схилили хитрощами. Вона на другий же день поняла, що вона не там, у неї або підпоїли, або накормили чимось, або просто не знаю, що вони з нею зробили, щоб вона пішла в нотаріус. Утім, написане пером не вирубаєш і сокирою. Десяток судових засідань укладеного договору не скасували. Сторона, яка, як кажуть, вступила, будемо говорити, в таку оборудку, навіть не з'являється у суд, тому що розуміє, що буде викрита. Протягом законодавчого вирішення проблеми з Марією Іванівною сталася підозріла пригода. Ще не пройшло 6 судебних засідань, коли десь в кінці мая, 30 мая, Или 29-го вона пропала. Її не було нигде видно, Марія Івановна. Її побили. І вона 4 дні лежала в квартирі, ніхто не знав, де вона. Захисник Марії Іванівни переконаний, має справу з типовою квартирною аферою. Квартирні аферисти підшукують соціально незахищених людей віку, будемо говорити, доволі похилого, коли вже інтелект людини знижується. Появляються психічні розлади, і ця особа не усвідомлює, а що за документ вона підписує. Пенсіонерка добровільно підписала документи про довічне утримання за право унаслідування житла з онукою сусідки. Дівчини опікуна, запевняє старенька, вона ніколи не бачила. А я їй позвонила, говорю, ну так ти ж опікунша моя, говорю, так забирай мене. Я говорю, мені тут плохо, я говорю, забирай мене. Так вона мені так наговорила, як Черкасов вміє матом рватися. А ось її бабусю Марія Іванівна знала давно. 70-річна працююча пенсіонерка завжди цікавилася справами Марії Іванівни. Частенько до неї заходила, розпитувала про самопочуття, пригощала, возила до себе на дачу. Згодом запропонувала старенькій домовленість. Утім, дружба закінчилася формальністю. Коли жінка дізналася, що Марія Іванівна хоче розірвати угоду з її онукою, колишня помічниця не поступилася і стала на шлях боротьби за житло. В телефонному режимі відповідачка заявила, вона 3 роки добросовісно доглядала за бабцею. Тож зацікавлена у тому, аби домовленість діяла. Утім, сусіди відгукуються про добросовісну помічницю, як про шахрайку. Щоб у нього були подруги, таких нету. В основному її захомутала. Чого захомутала? Тому що вона не перша. Поки триває судова тяганина, старенька боїться залишатися у своєму помешканні. У добрі наміри тепер уже колишньої подруги вона не вірить. Натомість захисник Марії Михайлової вірить у те, що справа буде вирішено на користь старенької. Позитивне вирішення буде безумовне, тому що ці класичні квартирні афери, вони викриваються в суді без особливих перешкод. Сьогодні занедбана однокімнатна квартира пенсіонерки в районі Д під арештом. Адвокат Марії Михайлової говорить, це убезпечує від того, аби житло продали до рішення суду. Наступне слухання справи заплановане на 2 березня. Утім, чи буде воно останнім, фахівець прогнозувати не береться.